Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Понад 300 адміністративних послуг, тисячі відвідувань щомісяця, інноваційні проєкти та сучасний сервіс. Такі досягнення Центру надання адміністративних послуг Кам'янського. ЦНАП перетворився на прозорий офіс. Сьогодні про це детальніше нам розкаже перший заступник директора Департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики Кам'янської міськради Михайло Кравцов. Я вас вітаю. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, скільки наразі доступно послуг у ЦНАПі і які з них найбільше затребувані серед міщан? Знаєте, вже навіть не 300, як ви сказали, а набагато більше. Наразі кам'янчанам доступні понад 400 послуг, а саме 428 адміністративних послуг. До цього комплексу значного послуг входять послуги суто адміністративного характеру, це державні органи, це органи місцевого самоврядування, це послуги соціального характеру, а також понад 100 послуг муніципальних. Ми називаємо муніципальними послуги, які надають комунальні підприємства, а також підприємства-надавачі житлово-комунальних послуг. Тобто у місті створили ми таку концепцію, коли в рамках єдиного офісу, прозорого приміщення, комфортного, доступного, можна отримати весь спектр популярних послуг. Які послуги можна отримати за принципом єдиного візиту? І що це взагалі за принцип такий? Ну, принцип єдиного візиту передбачає, що громадянин звернувся за послугою, і він тут же, можливо, там 10-15 хвилин і отримує вже результат. Наразі це такі популярні послуги, як реєстрація місця проживання, отримання з великого переліку довідок, витягів, виписків з державних реєстрів, з реєстрів, які наразі створює, веде міська рада, а саме, наприклад, це довідка про з місця проживання, про склад сім'ї і так далі. Чи є якісь види послуг, які от надаються лише у ЦНАПі Кам'янського? Хочу сказати, що таку коротку ремарку, починаючи з 2016 по теперішній рік, ми пройшли такий дуже великий шлях реновації і удосконалення, і інтеграції послуг, і по багатьом послугам були першими. Ми першими запустили видачу водійських посвідчень, реєстрацію транспортних засобів у регіоні, і це другими були в цілому по Україні після міста Києва. Ми перші стали, навіть скажу так, розробниками сервісу «Мобільний офіс». Це доступність послуг для людей з обмеженими можливостями, маломобільних людей. Із нещодавних сервісів ми перший ЦНАП, який запустив видачу саме через адміністраторів електронного цифрового підпису, що наразі дуже актуально і зручно отримати його в ЦНАП, як для громадян, так і тих громадян, які займаються бізнесом. Отримавши ЄЦП у ЦНАПі, далі можливо вже використовувати ті сервіси, які активно розвиваються у державі, а саме сервіси отримання послуг онлайн. Розкажіть, от ви сказали про мобільний офіс, у свій час про нього дійсно говорила вся Україна, тому що це було дуже зручно, дуже інноваційно. Розкажіть більш детально, на кого орієнтована така програма, такий проєкт, і який зараз спектр послуг можна отримати от саме у цій програмі? Так, ми стали розробником цього сервісу, оскільки побачили, що є категорії громадян, які, на жаль, через певні фізичні обставини не мають можливості звернутися до офісів ЦНАП. Хоча ми у 2016 році вже за підтримки міського голови Андрія Леонідовича Білоусова створили офіси ЦНАП у кожному районі міста, тобто територіально навіть доступні офіси, піша доступність, я би так сказав. Але все одно є ті громадяни, які потребували, щоб послуга прийшла до них. Тому ми прийняли міською радою відповідні розпорядчі акти, зробили інноваційно-технічну розробку, а саме ми вмістили в рамках одного кейсу портативне обладнання, яке необхідне для повноцінного надання адміністраторам послуг. І починаючи з травня 2017 року запустили цей проєкт. Наразі це
по Кам'янському більше 3 тисяч громадян скористалося цим. Почали ми з людей, які мають інвалідність першої, другої групи, потім люди похилого віку, люди, які за станом здоров'я не можуть відвідати ЦНАП. Навіть у нас є візити до лікарень, якщо людина в певний період знаходиться в лікарні, але потребує отримання послуги, оскільки наразі є ряд послуг, які отримати має людина виключно особисто. І хочу сказати, що цей проєкт Кам'янського, він став дуже популярний далеко за межами Кам'янського. Його широко тиражують, навіть продовжують тиражувати по Україні. Багато громад його використовують, оскільки це таке дуже комфортне для громадян вирішення нагальних питань, які, можливо, роками навіть хтось не міг вирішити. А для деяких громад, кажучи зараз про розвиток активної децентралізації та об'єднаних територіальних громад, це такий інструмент, коли можна, не відкриваючи офіс у віддалених невеликих селах, де це економічно не є правильно відкривати окремий офіс, там ЦНАПи і так далі, то обслуговування за допомогою виїзного мобільного адміністратора – це якраз такий інструмент, який допомагає зробити для громадян послуги доступнішими. Ну, дійсно, от ми говоримо, що ЦНАП Кам'янського – один із інноваційних, один із найпрогресивніших в Україні. Як вдалося досягти такого результату за роки роботи? Ну, хочу сказати, для порівняння, з 2015 року ми почали з 58 послуг, і, як я казав, зараз ми досягли 428 видів послуг. По кількості надаваних послуг, кількості клієнтів, наразі у нас щорічна відвідуваність понад 250 тисяч осіб. Це, ну, для Кам'янського це, ну, майже чисельність навіть трошки більше за населення міста, а це про що каже, що коефіцієнт відвідуваності, коефіцієнт затребуваності ЦНАПу, він дуже високий, а значить, у нас нам вдалося сконцентрувати, інтегрувати всі ті основні послуги, за якими громадяни звертаються до влади для вирішення своїх життєвих ситуацій. Що нам допомогло? Ну, хочу відмітити, перш за все, нам би це не вдалося без підтримки міського голови, оскільки з його приходом активно почалася реновація ЦНАП. Ми у грудні 2015 року відкрили оновлений центральний офіс ЦНАПу, який вже був сконструйований виключно за вимогами прозорого офісу, так званого принципу Open Space. Збільшили кількість послуг, інтегрували послуги міської ради абсолютно всі. І далі крок за кроком почали розвиватися. У нас у 2016 році відкрилися філії у двох інших районах міста, у Дніпровському та Південному. І послуги стали доступні вже навіть за місцем проживання, в плані того, що дуже територіально, пішо доступно стали офіси ЦНАПу. Потім у 2017 році ми відкрили наступний крок, нашу концепцію – офіси комунальних послуг при кожному офісі ЦНАПу. Що це означає? Це означає, що поряд з адміністраторами ЦНАПу у нас є робочі місця для представників муніципальних підприємств, тобто тих підприємств, які надають громадянам популярні муніципальні послуги. І за підтримки Андрія Леонідовича ми провели таку ґрунтовну роботу щодо укладання меморандумів про співпрацю з цими муніципальними підприємствами, оскільки, наприклад, ті ж підприємства, які стосуються газопостачання, електропостачання, підприємства обласного підпорядкування, той же ж меморандум був укладений у нас з бюро технічної інвентаризації обласним, і так далі, і так далі. Тобто, ну, це такий дуже непростий процес переговорів керівництвом міста проводився, але він був успішний, і завдяки цьому ми змогли інтегрувати до єдиного офісу от такі дуже популярні послуги. А це що означає, що прийшовши за однією адресою, громадянин має змогу отримати весь комплекс, спектр послуг. Це от таке зараз дуже популярне вислів такий, котрий ми дуже давно переслідуємо, котрий ми закладували взагалі в концепцію свого ЦНАПу, це саме надання, комплексне надання послуг. Як розумію, не збираєтесь зупинятися на досягнутому, чи є вже якийсь план на майбутнє, якісь ідеї щодо вдосконалення подальшого?
Ну, без ідей ніяк, хочу сказати, це і є, як сказати так, запорука успіху, тому що ми постійно задаємо собі питання, а що ще необхідно для наших громадян? Ставимо себе на місце клієнта і тоді розуміємо, що є над чим ще попрацювати, що є покращити. Тобто, вже ж нема нічого ідеального, тим паче в рамках постійних змін, як законодавчих, так і взагалі державної розбудови, так в країні. Тому ми в рамках того, що вже надаємо, того величезного насправді переліку послуг, який найбільший в регіоні, один з найбільших, я не хочу там казати, яка позиція, тому що постійно змінюються міста. Також інші розвиваються і збільшують переліки послуг своїх, але ми на перших позиціях по Україні по переліку послуг, тому з цим переліком послуг ми продовжуємо працювати. Тобто те, що вже маємо, передивляємося, що можна удосконалити, де можна менше документів від громадян брати, де можна спростити від них це, як от ви ставили питання. Питання єдиного візиту, оскільки так є такі життєві ситуації, коли громадянин має звернутися до ЦНАПу декілька разів. Зробити перший крок, отримати одну послугу, далі наступний крок. Таке законодавство, на жаль. Але змінюється і законодавство, змінюємося і ми, і передивляємося, де ми можемо спростити. Тому у нас багато і комплексних послуг, таких підходів, як надання при життєвих ситуаціях під час народження дитини, під час виходу на пенсії. А ми декілька років тому Андрій Леонідович підписав меморандум з пенсійним фондом, і у нас пенсійний фонд навіть присутній у ЦНАПі і повний перелік послуг надає. Питання земельного містобудівного характеру взагалі повністю сконцентровані у ЦНАПі, і тому забудовники, підприємці, просто громадяни можуть не тільки отримати весь спектр послуг, а звернутися і за консультацією, розписати собі повну дорожню карту, розуміти, що треба для будівництва, розбудови, інвестицій Кам'янському. Тому працюємо над вдосконаленням існуючої бази. Але продовжуємо думати над інноваційними проектами. І хочу сказати, що ми не будемо зупинятися і щодо розширення переліку послуг, оскільки ще не всі послуги є в ЦНАПі, хочу сказати. Дуже сподіваємося, що будемо співпрацювати з податковою службою, оскільки ЦНАП за роки своєї роботи став дуже таким відомим, популярним місцем для підприємців, оскільки в ЦНАПі вагома кількість послуг, вона затребувана саме для бізнесу. Тому якщо б у ЦНАПі були ще послуги, які стосуються вирішення питань з податковою службою, оподаткування, це було б зручно насправді. Тому, думаю, ми будемо переводити перемовини і порадуємо наших кам'янчан і в цьому напрямі. І також багато чого іншого є, як маленькі ідеї, так і амбітні плани. І хочу сказати, я цього не буду вам розкривати насправді, оскільки в цілому добре, що у нас серед свого ЦНАПівського, скажу так, по Україні, нашого об'єднання є така добра, гарна конкуренція. Тобто це стимулює до розвитку, кожен ЦНАП намагається впровадити якийсь новий сервіс зручний, і тому це додає такої наснаги розвиватися і впроваджувати нові сервіси. Що ж, дійсно будемо сподіватися на подальший ваш розвиток. Скажіть, будь ласка, таке питання, яке не можна оминути. У вас вже була практика роботи в умовах жорсткого карантину. Є підозри, що такий карантин може поновитися. Як плануєте працювати у такому випадку? Так, в рамках питання необхідності боротьби з коронавірусом, унеможливлення зараження ним, ми дуже активно включилися в цю роботу. Перш за все, ми маємо можливість онлайн надання послуг. Наразі на порталі iGov по Кам'янському більше 100 послуг можна отримати онлайн.
І навіть якщо є такі послуги, які результат, за якими ви маєте забрати, тобто подати в онлайн, ну, скажімо так, напівелектронні, тобто ви можете онлайн подати документи, але результат треба буде забрати, то в такому випадку ми пропонуємо скористатися ще одним сервісом, який ми розробили, а саме експрес-доставка документів. Тобто ми пропонуємо результати послуги замовляти отримання кур'єром. Це зручно, це ми запустили у кінці минулого року, і дуже, знаєте, як наперед, мабуть, не знали, що буде така от обставина з коронавірусом, але до цього наперед ми запустили цю послугу, вона зараз популярна, і нею користуються. А вже ж сурово дотримуємося питань обслуговування громадян у масках, з проведенням дезінфекції рук на входах до офісів ЦНАПу, на робочих місцях, постійне провітрення, дезінфекція і в цілому режим як гігієни підтримання задля уникнення зараження коронавірусом. Також ми пропонуємо громадянам отримувати консультацію перше за телефоном через сервіси месенджери, які у нас популярні. Також дуже громадяни користуються зв'язком з ЦНАПом за допомогою Фейсбуку, за допомогою месенджерів, інших телеграм-каналу нашого і так далі. Ми маємо можливість онлайн-бронювання дня та часу для візиту, що активно пропонуємо громадянам, і люди цим дуже вдало користуються. Тобто на сайті міської ради ви можете обрати необхідну послугу, обрати офіс ЦНАПу в необхідному для вас і зручному районі, обрати дату та час і, не очікуючи у черзі, хоча довго чекати у ЦНАПі не доводиться, але бронювання дати та часу – це перш за все економія і комфортне планування часу для людини. І в рамках епідемії це питання, коли ми не затримуємося зайвий час у приміщенні. Тобто можна навіть зробити такий висновок, що карантин посприяв тому, що от переведення в онлайн вийшло у деяких моментах зручніше для населення. Тобто набагато зручніше вдома подати все в електронному вигляді і потім навіть кур'єрською доставкою забрати усі необхідні документи. Так, це перш за все посилить користування онлайн-сервісами. Взагалі, питання розвитку онлайн-сервісу, ми бачимо, що у державі зараз дуже приділяється цьому увага, це радує. Але ж, яким би гарним не був напрямок, ну, це дуже такий суттєвий рух, суттєвий крок переведення державних послуг, муніципальних, міських в електронний вигляд. Це не так швидко, як це б хотілося, але напрямок дуже вірний. І нехай це буде не дуже швидко, але ми рухаємося в цьому напрямку і поступово все більше послуг доступні онлайн. І ну, за практикою хочу сказати, що сама концепція надання послуг громадянам, вона має включати можливість отримання послуги саме так, як тобі зручно. Комусь це буде зручно онлайн, а комусь завжди буде зручно прийти відвідати офіс ЦНАП. Тому ми маємо зробити комфортним отримання послуг і в інтернет-середовищі, і відвідавши ЦНАП. Тому в рамках епідемії максимально вживаємо заходів щодо стерильності, щодо безпеки у приміщеннях ЦНАПу. Максимально вживаємо заходів, щоб було зручно отримати консультацію і наступний крок – отримати послугу, замовити послугу онлайн. Ну і далі продовжимо працювати задля того, щоб кам'янчанам комфортніше жилося. Це наша основна мета, щоб вирішення звичайних життєвих ситуацій, а їх безліч, і тим чи іншим чином вони стосуються отримання тієї чи іншої послуги, щоб це було комфортно, швидко і зручно. Що ж, ми дійсно вам бажаємо подальшого розвитку, успіхів у цьому. Сьогодні говорили про один із найінноваційніших центрів надання адмінпослуг в Україні, у місті Кам'янському. Розповідав нам про нього перший заступник директора Департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики Кам'янської міськради Михайло Кравцов. Ми вам вдячні за нашу прес-конференцію. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте!